18 травня у Покровську за підтримки народного депутата України Євгенія Гіллера, покровського міського голови Руслана Трибушкіна та депутатського корпусу Покровської міської ради відбувся перший покровський марафон. Вже з 7 ранку на площі перед парком культури та відпочинку «Ювілейний» було організоване своєрідне спортивне містечко. Тут проходила реєстрація учасників марафону. Організатори також потурбувалися про те, аби спортсменам було зручно і встановили роздягальні та камери сховищ. Кожний учасник отримав свій стартовий номер, на якому було вказано дистанцію. Всього ж взяти участь у заході вирішило близько 3 тисяч чоловік із різних міст України. Ми взагалі з Макіївки, але зараз приїхали з міста Краматорськ. От з сином ми приїхали. Ми за здоровий образ життя, для того і їздимо, ходимо, бігаємо. Для підтримання здорового образу життя. Вирішив спеціально для Покровського марафону зробити новий костюм. Сьогодні бігу 10 кілометрів. Серед учасників – люди різних вікових категорій, професійні спортсмени, школярі, представники підприємств та установ міста, люди з інвалідністю, військовослужбовці, правоохоронці. Перед початком забігів – коротка розминка з професійним фітнес-інструктором. Близько 9-ї відбулося офіційне відкриття марафону. Привітали усіх учасників та гостей міста, представники Покровської міської влади, а також ініціатори проведення марафону. Лунали привітання також від народного депутата України Євгенія Гіллера. Сьогодні в Покровске стартует первый Покровский марафон. И это действительно для города очень важное событие. И поэтому я хочу всем вам, участникам, всем тем, кто пришел просто посмотреть, всем тем, кто пришел кратко поучаствовать в этом празднике спорта, пожелать прежде всего легких дистанций, передать вам самые теплые слова приветствия от народного депутата Украины Евгения Борисовича Гіллера. И сегодня в конце дистанции не будет ни победителей, ни проигравших. Немножечко, конечно, говорю, победители все равно будут. И все они будут награждены денежными призами. Сегодня день здоровья. Почему? Потому что 18 мая мы проводим первый в Покровске полумарафон, который, я уверен, даст толчок развитию спорту, массовому спорту. Это позволит через 5-10 лет, то есть городу всем по-другому себя ощущать. Я уверен, что появится много новых видов спорта, очень много будет у нас спортсменов, которые будут ездить и представлять наш город далеко за пределами Донецкой области, я думаю, по всему миру. Для міста Покровськ це дійсно є перший напівмарафон поки що. В майбутньому ми плануємо, що це буде марафон. Да, дійсно багато було роботи, багато було чого незрозуміло, але ми, дивлячись на цю ситуацію і як люди, з яким настроєм прийшли на наше свято, я думаю, це завдання ми виконали, людям сподобалося. Рівно о 9-й вишикувалися на старті учасники забігів на 1, 3, 5, 10 та 21,5 кілометрів. Також стартували спортсмени, які займаються скандинавською ходою. Почесне право дати старт першому Покровському марафону було надано почесному громадянину міста Івану Останіну. Маршрут марафонців проходив по місту вулицями Європейською, маршала Москаленка, Залізничній, проспекту Шахтобудівельників. Найдовшу дистанцію у 21,5 кілометри долали майже 100 бігунів до териконів селища Шевченко. Пройшло зовсім небагато часу, як до фінішу вже наблизилися учасники забігу на 1 кілометр. Це наймасовіший забіг, в якому взяли участь майже 1000 бігунів. Я вибирав таку дуже легеньку дистанцію, тому що потрібно було розім'ятися. Маршрут був цікавий, але не складний. Може, на слідуючий марафон п'ятірочку або десяточку? Ну, буду, збільшувати свої можливості кожного разу. Серед учасників забігу – люди з проблемами зі здоров'ям. Але вони – яскравий приклад того, що спортом можна займатися, незважаючи ні на що.
Я ще 10 років займаюся цим. Я в Польщі була то ж саме, на 42 кілометри. Ну а поки бігуни долали дистанції, на сцені свої таланти демонстрували вихованці секції Покровської школи косяки карате, а також учасники шоу «Україна має талант» – Народний театр бойових мистецтв «Білий лотос». Ще розім'ятися можна було під запальні мелодії під керівництвом фітнес-інструкторів. А тим часом на фінішну пряму вийшли учасники забігів на 3 та 5 кілометрів. Дистанція дуже добра. Держав, був в тонусі, кожного разу тренувався, готувався до Покровського марафону. Почуваю себе добре, почуваю бадьора. Всім раджу кожного разу займатися спортом та ніколи не філонити у цьому. Дуже тяжко, бо спека, але нічого немає неподавального. Займайтеся спортом, все буде гаразд. Перший раз 5 кілометрів біжали, з третьої школи ми, відсюди, з міста. Ну, настроєння у мене прекрасне, я рад, що для себе щось нове відкрив, щось для себе достиг. В общем, у мене сьогодні просто марафон Покровський обеспечив просто позитивним зарядом і хорошим настроєнням на всю неділю. Ми з сином біжали дистанцію. Нормально, 5-6 місце, отлично. Ну, я займався для того, щоб для цього всього достичь. Я спокійно пробіжав, мені для цього взагалі не складно було. 3 кілометри, звичайна дистанція для військовослужбовця у будь-якому віці. Так. Складно було? Ні, приємно. Дуже цікавим та видовищним видався старт наймолодших учасників марафону. 100 і 500 метрів долали більше 800 учасників забігу. Після кожного із забігів на сцені підбувалися підсумки та відбувалося нагородження переможців. За результатами наймасовішого забігу на 1 кілометр нагородили не лише призерів, а 10 найшвидших бігунів. Перший раз приймаю участь в таких марафонах і дуже хороші емоції, мені дуже подобалось. Ще і вийшло першим прийти. Ну, емоції просто зашкалюють, це дуже круто. Хорошо, було легко біжати. Аби була можливість підкріпитися, на заході свою роботу розгорнула польова кухня 66-го військового шпиталю. Каша військова, дуже смачна, гречана з м'ясом. Поступово відбувалося нагородження переможців на інші дистанції у 3, 5 та 10 кілометрів. Спасибо большое организаторам данного турнира, то, что предоставили возможность принять участие. Бежал 3 километра. Бежать было довольно-таки легко. Неудобно то, что в горку и на спусках. В следующем году подготовлюсь лучше. Я пробегу 5 километров, хочу пробежать в тройке. Мне бежалось очень хорошо, спокойно, по такой погоде прекрасно, и город хороший. Как давно вы занимаетесь бегом? Именно бегом занимаюсь лет 7 уже. Свою порцію позитивних емоцій та нагород отримали і любителі скандинавської ходи. Я не привикла вдома сидіти, я постійно на хор хожу, на зарядку ходила, а зараз хожу на палки, і я в стороні ніколи не стояла. Важко вам було? Скільки ви пройшли? Ну, 3 кілометри пройшли. Ходьбою ми займаємося, приходимо сюди і тут ходимо по парку з палками скандинавськими. Як для вас складалась дистанція? 3 кілометри. Важко було? Ні, не важко. Пройшло 1,5-2 години, і ось почали фінішувати бігуни на 21,5 кілометрів. Чесно, після 10 кілометрів всі тяжкі. Я терпів буквально. А взагалі займаєшся чи... Один год бегаю, раньше занимался дзюдо 5 лет, а бегаю один год. Сам бегаешь? Да, сам бегаю, программу тренировок себе сам сделал под себя и тренируюсь. Все отлично, дистанция хорошая, только жарко, так все отлично. Як давно ви бігаєте? Чи займаєтесь професійно спортом, чи для себе? Я почала. Просто побачила об'явлення про марафон, почала тренуватися з января. Не зважаючи на те, що в мене зараз, може, не кращий вигляд, але насправді я дуже радісний. У мене всередині дуже гарно, я всім бажаю щастя, любві, миру.
І заради цього я і бігаю. Я займаюся бігом на длинні дистанції, ну, около 4 років, приблизно. Ну, любитель. Марафони, полумарафони, 10 кілометрів бігаю. Важко було у нас? Ну, скажем так, середньої тяжкості полумарафон жарко. Ну, а так траса ровна, отлична. Займаюсь бігом. Ну, брат займається, я займаюсь. Ну, може, років 5. А так, що готуваю, ну, до самого марафону, ну, половинки, ну, года 3, може. Брав участь у Покровському, не Покровському, Краматорському. Марафон, який біг 30 кілометрів, ти там теж, ну там четверте місце. Я сам звідси родом. Моя батьківщина це село Нетайлово, тут поруч, біля нуля. Але останні 20 років живу у Києві і 2 роки займаюся бігом на довгі дистанції. І до зустрічі на наступному марафоні. Це мій десь 70-й півмарафон взагалі. І я приїхав сюди для того, щоб відвідати батьків, показати дітям місцевим тим, що можна займатися спортом для власного задоволення. Хоча й не в перших рядах, але щасливі подолали дистанцію Покровський міський голова Руслан Трибушкін та Микола Головко. Спочатку було біжалося, як завжди, легко, потім где-то после где-то около десятки стало сложнее, потом выбрался темп и вот как бы уже ровненько так до конца. Поэтому здорово. Всем желаю попробовать. Поверьте, у всех получится. Эмоции через верх. Я рад, благодарен всем, кто принимал участие, кто участвует в забеге. Все супер. Эмоции переполняют. Эмоциональный стан вот такой вот. Всі переможці отримали грамоти, медалі та грошові сертифікати від народного депутата України Євгенія Гіллера та Покровської міської ради. Відзначили також наймолодшого та найстаршого учасників забігів. Тож, можна сміливо говорити, що перший Покровський марафон вдався. І найголовніше, він виконав свою головну мету. До здорового способу життя долучилися тисячі покровчан. Наступного року у нашому місті планують провести марафон і підготувати дистанцію у 42 кілометри. Отже, у всіх бажаючих є ще багато часу, аби розпочати жити по-новому, по-спортивному. І наступного року знову вийти на бігові доріжки другого Покровського марафону.